Головні події п'ятниці, 13 серпня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвісті», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. Комфортабельні, низькопольні, пристосовані для людей з особливими потребами. До Харкова надійшла перша партія нових автобусів турецького виробництва. Вони 8- та 6-метрові та антивандальні. Кіноконцертна зала «Україна» після масштабної реконструкції прийняла перших відвідувачів. Людей, які працювали над реставрацією, нагородили грамотами та подяками. Харків'яни вже оцінили масштаб перетворень. У парку Горького з'явилася нова фотозона. Її розташували на алеї біля озера, і вона створена у атмосфері казки «Аліса у дивокраї». Фотозону прикрасили трояндами, гвоздиками та вузком. Нові комфортабельні та низькопольні. Саме такі автобуси турецького виробництва вже скоро побачать харків'яни. До міста надійшла перша партія. Наша Яна Щетиніна серед перших змогла побачити новий транспорт та розповість все, що вдалося дізнатися. До Харкова прийшла перша партія нових автобусів турецького виробника. Їх привезли з Одеського порту до митного пункту у Харкові. Коли їх звідти забирали та перевозили до мийки, деяким містянам вдалося побачити ці автобуси на власні очі. Конечно, впечатляет. Мы даже сфотографировали. Мы, во-первых, мы не знаем, что это такое. Говорят, тут девочки спросили, это муниципальный транспорт. Да. Так, це комунальні автобуси двох типорозмірів – 8- та 6-метрові. Наразі до Харкова прибуло тільки 9. Вони надходитимуть партіями приблизно по 10 одиниць. До 23 серпня у місті таких автобусів вже буде 40, а приблизно до листопада – 150. Це новий 8-метровий автобус турецького виробництва. Він низькопольний. Чому низькопольний? Тому що й так буде простіше заходити до салону людям похилого віку та людям з інвалідністю. Тому що тут є спеціально відведене місце для людей з інвалідністю. Також він облаштований пандусом. Що ж до наповнення салону? Тут пластикові сидіння. Чому саме пластикові? Тому що вони антивандальні. Тобто їх буде складніше порізати чимось гостро. Також, якщо хтось намалює тут щось маркером, то їх буде простіше відмити. До речі, ще в комунальних автобусах перед виходом на маршрут встановлять валідатори. Розплатитися можна буде і тікетом. До того ж, тут облаштують камери відеонагляду. Ну, в порівнянні з тими автобусами, котрими зараз працюють в місті, тут в порівнянні немає, тому що автобус повністю на пневмоподушці, він м'який. Сидение водителя тоже на пневмо. Все органы управления находятся. Легко можно куда-то достать, что-то включить, что-то выключить. То есть все очень достойно. Харків'яни кажуть, тільки не побачили ці автобуси, але вже чекають, коли їх виведуть на маршрут. Во-первых, вообще проблема замены подвижного состава города давно уже назрела. И сейчас большая работа проводится. Они же прекрасные, они современные, они удобные. Они очень яркие, красочные. Я думаю, людям, которые будут там ездить, будет намного комфортнее, чем тех, которые есть у нас сейчас. Знаете, очень красивые автобусы, такие яркие, новые, надеюсь, с кондиционерами. Ну, нам нужен, конечно, новый транспорт в городе, потому что маршрутки старые, изношенные. Людей очень много бывает. Добраться до работы, с работы достаточно проблематично. Так что я думаю, что это будет очень хорошо для нашего города. Просто детям обратили внимание, поэтому и обратили на них внимание. Ну, красные такие необычные. Выделяются. Вот зеленый проезжает. Он видно, что он старый какой-то уже. Некрасиво. Це, звісно, нові, красиві. Хотілося б побыстрее на них покататися. Автобуси, за попередньою інформацією, розподілять так. У години пік та у більш населені мікрорайони виводитимуть 8-метрові. 6-метрові, коли пасажиропотік не настільки є великим. Окрім цього, першу партію мають пустити на ті маршрути, від яких відмовилися приватні перевізники. Яна Щетиніна та Ярослав Кононенко, «Харківські ізвісті». Робота у харківському метрополітені не зупиняється навіть вночі. Після того, як рухомий склад перебуває в депо, там проводять дезінфекцію. За процесом слідкувала наша знімальна група.
12-та ночі, проте у харківському метрополітені кипить робота. Тут здійснюють щоденне регулярне прибирання рухомого складу. І зараз ми вам покажемо весь процес. У Салтівському електродепо обслуговуються 20 рухомих складів по 5 вагонів у кожному. Прибирання тут роблять досконало не лише для підтримки порядку у вагонах, а й для попередження розповсюдження респіраторних хвороб. Всі состави, які заходять з лінії, ми їх моємо, дезінфіцируємо. Абсолютно все в вагоні. Куда прикасается рука человека. Дезинфицирующих средств у нас хватает. Вот. Работаем дезиконом. Это и поручни, это и подоконники, и лавочки, и стекла. Все. Моем, все. Трем. Прибирают рухомі склады 2-3 раза на добу, зазначають у метрополітені. У нас есть специальный график. По заходу заходят составы, и мы их обрабатываем. Ну, в среднем на состав уходит часа полтора. Начиная от кабины машиниста. Вот. И... до хвоста, до следующей кабины. Також підрядна організація проводить дезінфекцію, спрямовану на протидію коронавірусу. В ночь у нас приходит дезинфектор, вы видели, и еще он дезинфицирует состав дополнительно. Поэтому утром все составы выезжают, как положено. У метрополітені заспокоюють. Після таких заходів пасажири можуть не хвилюватися за своє здоров'я. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвестія. Кіноконцертна зала «Україна» зустріла перших гостей після масштабної реконструкції яскравим концертом. Хто співав для харків'ян та які враження від нової сцени, розпитувала наша Юлія Біла. Кіноконцертна зала «Україна» майже готова приймати перших відвідувачів. Не вистачає лише однієї маленької деталі – таблички з датою завершення реконструкції. Друзі, в вашій області плакетка встановлена 2021 рік закінчення реставрації кіноконцертного залу «Україна». І ось гості у залі. Теперш ніж концерт розпочнеться, нагороди отримують ті, хто брав безпосередню участь у реставрації однієї з візитівок Харкова. Інженери, архітектори, будівельники. Виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов зазначив, що при реконструкції намагалися зберегти всі ті деталі, які робили ККЗ впізнаваним серед харків'ян – фасад, мозаїку, підсвітку. Находясь сегодня здесь, наверное, когда говорят о том, что это, знаете, памятник архитектуры, исторический памятник, сейчас, глядя на этот зал, наверное, трудно в это поверить. Потому что это современнейший киноконцертный зал, и я уверен, что здесь будут проходить очень много концертов. Очень много мероприятий. Во всяком случае, городські мероприятия тепер будуть проводитися тільки здесь. І ось момент настав. Для гостей виступає гурт «Синій птах». Отлично, все понравилось, все красиво, все современно, все супер, все громко, интересно, все классно. Зал супер, акустика классная, сиденья удобные, что сказать, супер зал. Была в старом, не сравнится, сцена хорошая, мне все понравилось, клево. Безумно, все очень модно, современно, я очень довольна. Вы были в зале до реконструкции? Конечно, конечно. Атмосфера, вот архитектура, наверное, ничего не изменилось, они оставили. Но все очень модернизировано и круто, очень классно, современно. И знаете, здесь такая крутая атмосфера, звук вот как-то так заряжает, хочется танцевать, так драйвово, очень классно. И группа такая крутая, все так красиво, современно. Мне очень нравится. Я бы сюда ходила, наверное, каждый выходный, если честно. Я считаю, это действительно гордость нашего прекрасного города. Это действительно невероятный звук, акустика, прекрасные артисты. Будем приходить сюда почаще. Спасибо. Юлія Біла, Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвестія. Місто живе та стрімко розвивається, і це помічають жителі різних районів Харкова. Про відкритість влади та як вирішуються проблеми мегаполісу на місцях, знають наші кореспонденти.
Питання районів та розвиток самого Харкова. Саме такі теми обговорюють на зустрічах харків'яни із керівником міста Ігорем Тереховим. Ось, наприклад, в Основ'янському люди прийшли, аби розповісти про житлово-комунальну сферу. Тільки у цьому році у планах міста, розповідає Ігор Терехов, відремонтувати близько 1400 під'їздів із заміною вікон на металопластикові, а також вхідні групи і покрівлі. Харків молодіє та стрімко розвивається. Соціальні проекти, будівництво рекреаційних дитячих та спортивних зон, відкриття зоопарку світового рівня, оновлення інфраструктури. Інформацію про це містяни чують із перших вуст. Нужны нам такие встречи, потому что власть должна общаться с людьми. У каждого свое мнение, и люди должны высказать все и надеяться на помощь. Тем более сейчас такое тяжелое время. Даже не читая в газетах, этого и в интернете нет. Информация, вот, которую нам дал Игорь Александрович, очень полная. И мы теперь думаем, что есть надежда на наш город и нашу власть. Конечно, такие встречи нужны, потому что мы от первого лица видим и слышим будущее нашего города, что нас ожидает в ближайшее время. Игорь Александрович очень доступно и, мне кажется, очень в хорошей форме доступно нам рассказал перспективы нашего города. Это приятно слышать. Мы конкретно знаем, что ждать от этого человека, и конкретные вопросы можем задать в ответ. У меня были конкретные вопросы, я задал эти вопросы его заместителю и получил ответ. У меня взяли контактный телефон и, в общем-то, мой вопрос взяли в работу. Команда Ігоря Терехова, директори департаментів, керівники комунальних служб присутні, аби оперативно відповісти на різні питання, що турбують людей. Вони кажуть, одномоментно вирішити всі питання такого мегаполісу, як Харків, важко, але видно, що робота триває. Я йшла мимо, підійшла в восторгі. Наскільки прямий контакт, наскільки іскренні слухається. Впечатление вообще замечательно. Я думаю, что горсовет – это какие-то более такие официальные, может быть, какие-то не настолько теплые и достойные какие-то будут вопросы-ответы. Там немножко по-другому, наверное, решается. Проблем очень много, и когда вот такие встречи происходят, это настолько вот, я думаю, сближает. И люди верят, что в городе есть хозяин. Дорогу, Московский проспект отремонтировали. Я на машине езжу постоянно, смотрю, что дороги лучше стали. Дворовые вот эти наши тоже дороги, тротуары лучше стали. Я, в принципе, доволен, более-менее, по крайней мере. Все равно сейчас такие глобальные проблемы, что все не охватишь. Ну, по крайней мере, что-то решается. Это уже радует. Метро начали вторую, строить. Дві станції нових, де мені теж подобається. І такі зустрічі тривають регулярно у різних районах Харкова. Марія Соловйова та Олег Синицький, Харківські звістя. Напередодні 78-ї річниці визволення Харкова виконуючий обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов завітав до ветеранів Другої світової, щоб особисто привітати зі святом та виказати найщиріші слова подяки за їх подвиг. Продовжить Яна Біляєва. Харків'янка Наталія Кільмаєва у свої 95 років бадьора і сповнена життєвих сил. Гостей зустрічає в святковому настрої, а ювілейна відзнака міської ради доповнить її особисту колекцію медалей та орденів. За чашкою чаю і розмова тепліша. Розповідає, до війни вона жила у Харкові, а потім була евакуйована до Саратова, де 15-річною дівчиною закінчила курси медичних сестер. І вже у 1943-му, відразу після визволення Харкова, повернулася до рідного міста. Работала госпіталь 59-71. Это после освобождения Харкова как раз организовался этот госпіталь. Нам давали матраці, подушки, сеном надевать, потому что через реку в Полтаві немцы были в то время. Мы рядом, считайте. И мы ходили это оборудование сначала, а потом работали, больных спасали. Мы все привозили раненых, мы носили, заносили, перевязки делали, уколы я делала, компрессы.
У 1947-му вона вступає до медичного технікуму, щоб свій практичний досвід доповнити теоретичними знаннями та вирости в професії. Доля привела її до терапевтичного відділення 17-ї лікарні, де Наталія Кельмаєва і пропрацювала до самого заслуженого відпочинку. Багато в її житті було труднощів і випробувань, кажуть рідні, але ця тендітна жінка завжди була мужньою і сильною. Трудно було дуже. Но у меня хватало сил и энергии справиться с любой работой. Наталія Кельмаєва за мужність і героїзм, проявлений в воєнні роки, та доблесну працю у мирний час нагороджена медалями, орденами, пам'ятними знаками, грамотами та подяками. Пишається своєю легендарною матусею та бабусею і родина. Вона мені дала життя, вона мені дала образування. Она дала воспитание, и всем, чем я обязан в своей жизни, это обязан своей маме. Она у меня очень хорошая. Во-первых, она труженица, в самую первую очередь. Она всегда говорит, жизнь – это движение. Спасибо большое вам. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Очень благодарна. Спасибо. Яна Беляева, Александр Иванов, Харьковские известия. На коксовому заводі «Новомед» продовжують модернізацію обладнання. Наразі тут встановлюють нові фільтри, і це допоможе зменшити кількість викидів в атмосферу. На коксовому заводі «Новомед» встановлюють сучасні німецькі фільтри для очищення повітря. Сьогодні черговий етап, який, я думаю, теж має війти в нашу історію, як черговий шаг, улучшаючий і атмосферу вокруг, і екологічну обстановку вокруг, і відношення наше з спільністю окружаючої. Вот, тому що ну, це дійсно буде позитивно. Для цього підприємство уклало угоду з німецькою компанією BVF Group та українською компанією Техноком Центр. Модернізація аспіраційної установки коксосортувального відділення допоможе суттєво зменшити викиди пилу у повітря. Проходя через камеру грязного газу, запалений газ проходить через пори фільтрувального матеріалу, пиль осідає на поверхності рукавів, очищений газ вже попадає в камеру чистого газу, де удаляється із фільтра. Нами буде проведена повна модернізація її в плані заміни повністю всіх воздуховодів на поліпольмерні, тобто поліпропіленові з німецького матеріалу. Тобто, ну, дасть можливість систему зробити більш ефективною, більш довговічною. Ці вдосконалення стали результатом перемовин з громадськістю та місцевою владою. Дуже приємно, що нинішнє руководство підприємства услышало городську власть. Цьому предшествовала огромна робота городської власті з руководством підприємства в лице Ігоря Олександровича Терехова. І руководство підприємства розуміє, наскільки важлива ця модернізація. Сьогодні те, що ми знаходимося на території цього підприємства, на самом деле це знаковий момент для Харкова. То есть это первое такое знаменательное событие. Людям дали возможность оказывать влияние, участвовать в процессе модернизации этого предприятия. Та й на цьому вдосконалення обладнання на підприємстві не завершується, підкреслює директор «Новомету». Следующим нашим этапом, просто забегая наперед, хотел бы поделиться немного, это будет модернизация биохимической установки очистки воды, которая используется в оборотном цикле в нашем производстве, которая используется для тушения кокса, что еще даст нам один шаг и даст нам еще одну возможность улучшить обстановку вокруг, уменьшить запахи, влияния какие-то, вот, которые да, негативно сказываются, негативно, которые оцениваются людьми вокруг. Поэтому это будет следующий уже шаг. Тож, підкреслює директор «Новомету», на заводі роблять усе можливе, аби знизити кількість викидів в атмосферу. Фільтри для очищення повітря на підприємстві встановлять вже у середині жовтня. У Харкові цієї неділі стартує легкоатлетичний пробіг, дистанція якого налічує кількасот кілометрів. Учасники, як професіонали своєї справи, так і аматори, бігтимуть аж до Києва. Організатори кажуть, що мета заходу – це не тільки про здоровий спосіб життя, а й про єдність. Всі подробиці дізнавалася наша Марія Соловйова. Вже через два дні, 15 серпня, у Харкові стартує ультрапробіг «Сталевий гард». Така назва не дарма, тому що учасники бігтимуть 500 кілометрів за 10 днів – з Харкова через Суми і до Києва. Морально настроєн, фізично, сподіваюся, теж, тому що це вперше, коли я преодолеваю таку дистанцію. Но... В компании всегда веселее, нас четверо, так что будем
будем тянуть друг друга. Для меня бежать с такими ребятами – это вызов, однозначно, но это положительный вызов. Есть на кого равняться. Самое главное – ежедневно преодолеть от 45 до 55 километров, чтобы в конце 10-го дня мы смогли финишировать в Киеве. Этот забег не о мне, не о я, это о нас. Забег с стальная закалка о духе человека, но не как о личности, а как о группе людей. Закінчити планують 24 серпня, до Дня Незалежності України. Марія Соловйова та Сергій Перець, Харківські Ізвєстія. Харківські школи перевірять на кількість вакцинованих, адже чим більше співробітників будуть щеплені проти коронавірусу, тим більше шансів, що навчальний заклад навіть з погіршенням ситуації захворюваності на COVID-19 все одно працюватиме. Всі подробиці в сюжеті Анжели Сушко. У Харкові досконало вивчатимуть рівень вакцинації співробітників навчальних закладів. І мова йдеться не тільки про педагогів, а про весь персонал, зазначають в департаменті освіти. Кажуть, що згідно останньої постанови Кабміну, у разі потрапляння регіону в жовту, помаранчеву і навіть червону карантинну зону через збільшення захворюваності на коронавірус, школи можуть не переходити на дистанційне навчання за умови, якщо імунізовані від COVID-19 будуть 80% штату співробітників. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо для школи, для дітей, для рівня навчання і, перш за все, звичайно, для батьків. Бо скільки прийшлось витерпіти батькам, вчителям і кинутим вдома на призволяще дітям. Тому ми зараз проаналізуємо, який же рівень вакцинації і, звичайно, ми заставляти насильно не будемо, але проводити роз'яснювальну роботу, пояснювати про те, що єдиний правильний шлях до формування колективного імунітету – це, звичайно, лише вакцинація. Також, за словами Ольги Деменко, залишається ще одне актуальне питання – надання матеріальної допомоги освітянам, які перехворіли на COVID-19. На сьогоднішній день до міської влади надійшло понад 1200 заявок з проханням такої підтримки. І 1000 працівників вже отримали грошову компенсацію витрат на лікування коронавірусу. Загальна сума склала 6 мільйонів гривень. Тобто кожен працівник сфери освіти, який звернувся з приводу матеріальної допомоги, отримав близько 6 тисяч гривень. Тож міська влада, запевнила Ольга Деменко, і надалі готова таким чином підтримувати працівників освіти. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські Ізвєстія. Метеорний потік Персеїди продовжується. У харків'ян, зокрема, є шанс спостерігати за зорепадом ще кілька ночей, бо фахівці зазначають, що пік активності цього космічного явища триватиме до 14 серпня. Синоптики, в свою чергу, прогнозують сприятливу погоду для тих, хто споглядатиме у нічне небо. Головний зорепад літа. Українці матимуть змогу ще спостерігати метеорний потік Персеїди. Одне з найкрасивіших і найвідоміших явищ нічного неба північної півкулі. Як правило, він відбувається щороку, приблизно місяць, починаючи з 23 липня. Але період найбільшої його активності – з 8 до 14 серпня, коли кількість метеорів, що згорають в атмосфері, може досягати чисельності 60 за годину. Краще за все дивитися на метеори якнайдалі від яскравих джерел світла, радять фахівці. А от синоптики при цьому прогнозують ще й хорошу погоду, що сприятиме любителям зірок. Метеорний потік Персеїди утворюється в результаті проходження Землі через шлейф пилових частинок, випущених кометою Свіфта та Татла. Найдрібніші частинки розміром з піщинку згорають в земній атмосфері, утворюючи зоряний дощ. Погода для більшої частини України для цього напроч сприятлива, адже антициклон із заходу забезпечив чисте безхмарне небо. Лише над південно-східними областями буде дещо більше хмарності. Наразі у Харкові небо, місцеві синоптики обіцяють безхмарне, а температура повітря – комфортною, що вночі, що вдень. У вихідні ані дощу, ані сильної спеки. Скоріше за все, і максимальний температурний рекорд 2006 року, коли 14 серпня було майже плюс 37, залишиться незмінним. Як втім і мінімальний 1998 року, коли стовпчик термометру у Харкові показував всього плюс 8.
14 серпня без опадів по місту. Температура повітря вночі 13-15 градусів Цельсія, в день 26-28. 15 серпня без опадів, вночі плюс 13-18 градусів, в день 26-31. Щоправда, спочатку наступного тижня стовпчик термометру таки поповзе до гори. У понеділок харківські синоптики прогнозують плюс 33, у вівторок і середу – плюс 34. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. У Харкові з'являється все більше нових фотозон, деякі в місцях відпочинку, а деякі просто на вулицях міста. Про нові локації – наша наступна замальовка. На алеї біля озера у парку Горького – нова фотозона. Квітковий п'єдестал нагадує атмосферу казки «Аліса у дивокраї». І харків'янки із задоволенням фотографуються біля локації. Фотозона прикрашена трояндами, гвоздиками, бузком та іншими квітами. Ще одна фотозона з'явилася на перехресті вулиць Космічної та Клочківської. Величезна скульптура жирафа Дьоми, одного з мешканців харківського зоопарку, світиться вночі та притягує погляди. Таких фігур у місті декілька. Це частина рекламної кампанії, що проводиться з нагоди відкриття харківського зоопарку, який наразі перебуває на реконструкції. Жирафа. Интересно посмотреть. Слона, бегемота. Очень классно. Детям интересно. Да, когда есть куда пойти, где-то погулять, что-то посмотреть. Что-то новое, у нас такого не было. Ну, конечно, ждем, а что не ждать? Был же старый зоопарк, запущенный немножко. Это новый всегда лучше, тем более, что зверей никуда уже не денешь, пускай им будет получше. Також у Харкові встановлюють скульптури бегемота, лева, левиці, слона та інших мешканців зоопарку. Вони розташуються на 7 найбільших магістралях міста. А побачити справжніх мешканців зоопарку харків'яни зможуть вже від Дня міста – 23 серпня. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя. Ось такими на події була п'ятниця. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних, гарних вихідних і до зустрічі у наступних ефірах.